Просто зараз у залі вершаться їхні долі, позбавили спокою всіх хлопців. Єдиний, хто хоч якось бадьориться та відволікає інших від тривожних думок – Армандо. Я завжди тут. Сонце руду знайшла і мене шарувала. Хватить з вас. А от до вибору пісні Армандо підійшов дуже відповідально. І що саме співатиме, визначився одним з перших. Подивись, як світає, в мене і так заліпило всі очі. О, Боже. Я не накрашена, йди. Що тобі снилося? Я що снилося? Як я буду пісню чити? Пісня мені подобається. Я її перший саме побачив, її сразу і... тихенько в ліс, пестренько вийти. В житті треба пробувати. Добиватися щось кращого, йти вперед, не зупинятися. Тим більше для мене молодої людини, якби це дуже потрібно. Не вмію врати, буду підсматривати. Звініть, пожалуйста.